Вітаю, Лілю. Так, мітинги продовжуються, і вони в такій досить активній фазі. Люди біля площі Конституції, а це здебільшого фопівці, тут їх декілька тисяч, вимагають залишити систему спрощеного оподаткування і не ускладнювати облік та звітність для фопів. Нагадаю, що з 1 січня 2021 року мали власне прийняти цей закон про спрощену систему. Зараз я прошу пряму мову. Ми працюємо самі на себе. Ми працюємо самі. У нас один-два найманих робітника. Нам не потрібно ні бухгалтерів. Нам не нужно ни кассовых аппаратов, нам не нужно ни бумажной волокиты. Вы знаете, если поставить кассовый аппарат, что нас требует сейчас гетманцев, это тягарь и в принципе больше половины микропредприемцев просто закроется. Комітету зараз зі сцени спілкуються з учасниками акції. І, до речі, вже відомо, що от в Верховній Раді будуть завтра приймати невідкладно закон, який дозволить уже продовжити дію спрощеної системи оподаткування ще на рік. Принаймні, про це розказали нам учасники акції, начебто чули, що дійсно є певні зрушення через їхні протести. Загалом тут учасники з усієї України приїхали із Харкова, із Дніпра, із Львова, із Кропивницького. Дуже багато тут і киян, нам вдалося поспілкуватися з ними. А також тут зібралися і представники автоєвросили, євробляхери, які, власне, виступають, вимагають депутатів прийняти закон за доступне розмитнення. Вони кажуть, що через те, що минулий закон діє неефективно, вони вимушені переплачувати величезні суми за ті автівки, які привозять за кордону. Ми поспілкувалися з цими учасниками акції. Вони теж приїхали з усіх регіонів України, перекривали Грушевського, і досі перекрита ця вулиця у середмісті. І ми поспілкувалися з ними, тому зараз прошу пряму мову. Ціль сьогоднішньої акції – це добитися від президента виконання обіцянок, поставлених раніше ним ще перед виборами, і потім він підтвердив це все вже після того, як ми віддали за нього свої голоси, те, що він вирішить питання з доступним розмитненням автомобілів. Тому що попередній законопроект, який був, він дозволив розмитнитись лише частині автомобілістів, які мають дану проблему. Наразі більша половина людей і фінансово не змогла, і просто по часу вони не встигли розмитнитись. І зараз немає такого механізму, який дозволив би їм розмитнитись взагалі по якимось діючим стандартам. І так як зараз взагалі карантин по всьому світу, не тільки у нас, і за коронавірусу навіть немає можливості вигнати ці автомобілі за кордон, то що більшість кордонів для нас вони є закритими. Учасники руху «Автоєвросила» доєдналися до представників ФОПів, до учасників акції від ФОПів, і вони створили одну таку єдину потужну акцію. Об'єдналися вони буквально декілька хвилин тому, оскільки і ті, та інші учасники акції кажуть, що в дечому в них досить схожі цілі. А вони ще з самого ранку, поки ми тут перебуваємо, розповідали нам, що будуть залишатися біля Верховної Ради і біля вулиці Грушевського доти, доки, власне, їхні вимоги не